Добрий вечір. Новини день за днем до вашої уваги. Мене звати Володимир В'ященко. Сьогодні будемо говорити про таке. Кадрові ротації. У Кіровоградській облдержадміністрації чергові призначення. В Україну за досвідом делегація онкологів та нейрохірургів Республіки Молдова приїхали до Кіровоградського центру томотерапії. Сківська знахідка. Кіровоградський краєзнавчий музей може поповнити колекцію кам'яних баб ще одним експонатом. Деталі у випуску вже за мить. Призначення тривають. В обласній державній адміністрації чергові кадрові зміни. Про це під час апаратної наради повідомив керівник області Сергій Кузьменко. Одним із заступників голови ОДА став Андрій Коломійцев, який проходив стажування на цю посаду. Він займатиметься економічно-фінансовою сферою, наповненням бюджету, а також питанням земельних ділянок для учасників АТО. До цього він керував Олександрійським районом. Крім того, керівником обласного контактного центру призначили Андрія Лавруся. Раніше новопризначений посадовець працював помічником Андрія Табалова за часів його депутатства у Верховній Раді та був одним із лідерів Кіровоградського Євромайдану. Також продовжуються кадрові ротації і на територіях, відзначив Сергій Кузьменко. Найближчого часу ми очікуємо прийняття рішень Кабінетом міністрів і президентом України з приводу призначення очільників районів, де в нас зараз будуть вакансії. Найближчого часу ми плануємо провести такі співбесіди із головами районних державних адміністрацій, де вже детально подивитися на результати роботи в 2015 році. Кіровоградські маршрутки необхідно обладнати GPS-навігаторами. На цьому наголосив міський голова Кіровограда Андрій Райкович. За їх допомогою контролюватимуть рух кожного автобуса. На думку мера, GPS повинні бути у кожній маршрутці, а для перевізників однією з умов участі у конкурсах має бути наявність навігаторів у машинах. Міський очільник впевнений, що тоді перевізники працюватимуть якісніше, бо нині на їх роботу чимало скарг. Особливо 111 маршрут. Стара Балашівка. Тому вдосконалюйте схеми управління транспорту і немедленно проведіть додаткові конкурси, проведіть відкриття додатковий маршрут, і 111А, 111Б повинні людей возити. І якщо я буду чути, що далі блокується це питання, майте на увазі. Делегація онкологів та нейрохірургів Республіки Молдова завітали до Українського центру томотерапії. Наразі вони шукають для своїх громадян найближчий та найдешевший центр лікування онкологічних хвороб. Що побачили гості в Кіровоградському центрі, дивіться в сюжеті Олександр Ільченко. До Кіровограда переймати досвід та знайомитися з роботою Українського центру томотерапії приїхали провідні нейрохірурги та онкологи з Молдови. Республіка Молдова має певні бажання до співпраці з Українським центром томотерапії, зокрема, стосовно лікування хворих та обміну досвідом. Ми є найближчим центром до Республіки Молдова, який має таке обладнання. Це і найкоротша відстань, і найдешевше лікування серед інших закладів в інших країнах, які можуть запропонувати жителям Республіки, власне кажучи, таке радіотерапевтичне лікування. Томотерапія – це сучасна унікальна методика променевої терапії для лікування онкологічних захворювань. Гості відвідали кожне відділення та подивилися на обладнання, яке використовується для лікування хворих. Апарат Томотерапі Тома HD. Это гибрид современного линейного ускорителя с компьютерным томографом. Аппарат применяется для проведения лучевой терапии онкобольным. Український центр томотерапії має діагностичне та лікувальне відділення. Володимир Тендюк сюди звернувся менше року тому. Тоді він зовсім не міг ходити. Длилася у мене процедура всього 29 сеансів. Я сеансів 20 чим-то, цифру точно не пам'ятаю, пройшов і почувствував силу. Как бы в ногах. Ну, думаю, попробую встать. Да, действительно, у меня получилось, и я встал на ноги. Мета гостей – знайти зручний та найближчий заклад ранньої діагностики та лікування раку для своїх громадян. Ми хотіли посмотреть, що представляє для себе Український центр томотерапії, тому що на сьогоднішній день в Молдові нет таких високих технологій. Ми хотіли б чесно, плотно сотрудничать по лечению наших онкологических пациентов с вашим центром. Это еще все будет очень
довго обсуждаться, но мы впечатлены. Результат візиту – можливість співпраці Кіровограда та Молдови. Олександр Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем. Колишній ведучий кулінарної рубрики на каналі «Кіровоград» та колишній учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Едуард Приступа потребують допомоги. У чоловіка медики діагностували рак. Про це сам музикант та телеведучий повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі. За його словами, потрібна термінова операція, після чого передбачений курс хіміотерапії. Більшість власних коштів музикант витратив на тривале обстеження та попереднє лікування. За підрахунками, операція і хіміотерапія коштуватиме близько 25 тисяч євро. Нагадаю, музикант, більше відомий під псевдонімом Ділля, протягом першого сезону був ведучим кулінарної рубрики у програмі «Ранкова кава» на обласному телебаченні та є автором пісні про Кіровоград. Друзі, прошу вашої допомоги в зборі грошей. Ваш внесок дуже допоможе мені, і я вірю, що у світі є небайдужі люди, які почують моє прохання і допоможуть врятувати моє життя. Едуард Приступа. Кіровоградські школярі повернулися на навчання. На додаткових канікулах учні пробули з 18 січня. За словами спеціалістів, завдяки цьому вдалося зберегти дітей від хвороб. В Україні в середньому грипом та ГРВІ перехворіло понад 60% дітей, а у Кіровограді рівень захворюваності не перевищив 40%. Нині у школах відсутні 11% учнів, з них 4,5% хворіють. Як відпрацьовуватимуть пропущене за час додаткових канікул, в кожній школі будуть вирішувати індивідуально. У нас був тиждень запасу на додаткові канікули, декілька днів ми візьмемо в березні, декілька днів в червні, декілька субот попрацюємо і весь навчальний матеріал ми догонимо. На 20% захворюваність серед дітей шкільного віку зменшилася, та й дошкільного віку. Це великий позитив. От, дякую за це. Талант рахувати. У Кіровограді відбувся регіональний фінал міжнародного освітнього проєкту «Міксіке». Це змагання з усного математичного рахунку. Приїхали понад 30 учасників з Кіровоградської, Полтавської та Черкаської областей. Вікових обмежень серед тих, хто бере участь у конкурсі, немає. До регіонального фіналу увійшли ті, хто показав найкращі результати на попередніх етапах. Учасники мали 50 хвилин на розв'язання математичних задач. Використовувати калькулятори в підрахунках заборонено. Чотири переможці в березні поїдуть рахувати до Львова. Вже там визначаться ті, хто потрапить на міжнародний фінал до Словенії. Дуже раді, що прийшли далі і поїдемо далі, і будемо підтримувати повністю нашу дитину, щоб вона стремилася до лучшого. Конкурс – це тільки вершина вже айсберга, вершина всіх досягнень, але кропітка праця, вона за межами конкурсу – це тренування. Тренування логіки, тренування вміння грамотно, швидко мислити, тренування, власне, вміння швидко рахувати. Адже диво рахівники, вони існують, це природня здатність. А оцей конкурс, ця програма доводить, що можна в собі виховати і розвинути вміння швидко рахувати. Стелу з Леніним, що в центральному сквері Кіровограда, приберуть. План демонтажу нині розробляють спеціалісти міської ради. Обіцяють, що пам'ятка комуністичному режиму зникне з центру міста вже найближчим часом. Що і як облаштують замість цієї стели, поки не вирішили. Сама споруда досить міцна для демонтажу, тому зараз розробляються плани, або це все-таки буде знайдена форма, яким чином демонтувати цей пам'ятник, або ж кардинально його переробити, прибравши зовсім ці гранітні брили з комуністичною символікою, і на тій основі, яка є, зробити інший пам'ятник, можливо, пов'язаний із новою назвою міста. Скіфська знахідка, Кіровоградський краєзнавчий музей може поповнити свою унікальну колекцію кам'яних баб ще однією стелою скіфського періоду. Її випадково знайшов житель села Клинці. Наразі вона перебуває на збереженні у сільської ради. Про знахідку повідомили у відділ культури. Яку відповідь отримали селяни, розповість Марія Староста. На кам'яну скульптуру пан Ігор натрапив випадково. Досі вона лежала біля сільської стежки, мимо неї ходили, спотикались та не звертали уваги. Ніхто її не іскав, ніхто, скажімо, не думав, там, що там треба. Просто вона валялася і все, всім мішала. Ну, однажды я бесідував, тут є у нас Василій Кирилович такий,
Он был землемером. А тут он мне как-то показал, говорит, ну глянь, какой камень интересный. Он говорит, иди глянь камень, я посмотрел, ничего себе, думаю, это ж баба скифская. А оказывается, специалист говорит, что даже не скифская, а кемерийская. То есть еще более старше. Кам'яна статуя могла бути установлена на одному із курганів, що знаходиться неподалік від місця знахідки, припускає місцевий учитель історії. Її вік оцінює приблизно у 3000 років. Мабуть, вона була установлена на якомусь кургані або на якомусь такому жертовному місці. На нашій території, тут у межиріччі річок Інгулу, Аджамки, дуже багато курганів. Найближчий курган від того місця десь приблизно 2 кілометри. Не питання, що може вона якось мігрувала, скажімо так, ну не сама за допомогою людей. В будь-якому випадку. То, що їй в районі 3000 років, це одна. Чому? Тоді це процвітало, тоді ці вироби були. І чим вона як простіше зроблена, тим це вказує на її давнішість. Знахідка вагою близько у 300 кілограм, завдовжки більше метра, а один із кінців кам'яної статуї нагадує голову з людськими рисами обличчя. Ну, здесь от видно, здесь от носик, от здесь от глазний, вроді як, ну, здесь підбородок. Ну, это я называю ушки, но это просто контур головы, видите, немножко так они сделали. Но здесь вроде бы как руки. Размер интересный, ну, примерно 1,20 м. То есть это может быть какая-то древняя метка, а может быть просто камень такой был, мы же не знаем. Обратная сторона совершенно не обработана, просто вот как булыжник был. Місцеві припускають, знахідка може бути кам'яною бабою кімерійського чи скіфського періоду. Тому про неї відразу ж повідомили у Департамент культури, туризму та культурної спадщини області. Написали відділ культури обласної адміністрації прохання надати там спеціалістів для проведення експертизи. Отримавши звідти листа, що поки вони не мають такого, що ми самі повинні знайти спеціалізоване, ну, якесь підприємство для оцінки, ну, цього, можна сказати, такого скарбу нашого. Чому так відреагували на лист про можливо цінну знахідку і що робити з нею далі? Відповіді шукали у тому ж таки департаменті. Давати будь-які коментарі там відмовились. Натомість ми поспілкувались із фахівцем-археологом Іриною Козир. Показали їй фото знахідки і почули її думку. Я можу сказати, що беззаперечно цей камінь є обробленим. Це не дикий камінь, він явно оброблений. На фотографії я можу бачити, прослідковуються образи голови, виокремлена шия, навіть на голові, можливо, там є проробка певних рис обличчя. Ну, більшого з фотографії, на жаль, я сказати не можу. Звичайно, що цей матеріал, який ось здобути, його треба перевірити візуально. Оглянути має бути проведена така експертиза. Нагадаю, на території Кіровоградщини знайдена найбільша колекція скіфських кам'яних стел. Їх 6. Знаходяться вони біля обласного краєзнавчого музею. Та чи поповнить колекцію знайдена кам'яна стела у Клинцях, покаже час і експертиза, яку й досі нема кому провести. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем. Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на сайті kodatrk.tv. Важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dezadenyu@ukr.net. А з вами я не прощаюся. Сьогодні в темі дня мій співрозмовник, начальник управління комунікації з громадськістю Кіровоградської ОДА Віталій Останій. І мова піде про стан виконання закону про декомунізацію. Дочекайтеся.